Вот я вам продемонстрував роботу портативного пристрою 601 з його можливостями. От я наведу камеру на саму камеру на апарати, як вона показує напряму по кімнаті. Це відеопроцесор гнучкої. От робота самої камери. От цей портативний апаратик сам. LED-освітлювач, камера, головки камери, менюшка настройки, монітор, додатковий монітор, який ви можете під'єднати, якщо хочете картинки збільшити. Будь-який. Записуючий пристрій на флешку, який записує. І додаткове під'єднання монітора. Кабель живлення і джерело. Все, ми виключили. Отак він складається. Це все знаходиться у маленькому чемоданчику.